Вітаю вас, друзі! Почнемо сьогодні з деякої позитивної новини. Росіян трясе буквально. Опа. Трясет нас немножко. Нас трясет. Марина, тихо. Марина, спокойно, все хорошо, все хорошо. Живем мы на Камчатке. Отойдите. Рано вранці сьогодні неподалік від Камчатки у морі відбувся землетрус магнітудою 8,8 балів. Люди в панике пытались найти укрытие, столпились в дверных проемах. Все пока что хорошо, но очень-очень страшно. На самій Камчатці поштовхи були значно менші, але теж дуже відчутні. На жаль, ніхто із росіян не подох. Вот это да. На Камчатці відбулося невеличке цунамі. На жаль, цього недостатньо. Росіян не позмивало у море, але загроза зберігається, у тому числі у Японії, на Гаваях і ще у декількох країнах. Із негативного постраждала природа. Деякі кити почали викидуватися на берег. І от якби Трампу довелося це коментувати, то він би точно сказав би, що кити зійшли із розуму і викинулися на берег через роботу вітряків. Але американський лідер зробив іншу заяву про новий ультиматум росіянам. Я вам скажу, я дам вам це зараз. Хочете велику сенсацію? Так. Усі інші закрийте вуха. Гаразд? Ви готові? Так. 10 днів від сьогодні. Грубо кажучи, до кінця наступного тижня росіяни мають погодитися на повне і безумовне припинення вогню або на припинення російсько-української війни, інакше Трамп зробить щось. Але ми із вами не повинні на це сподіватися. Ми маємо сподіватися передусім на наші власні сили і допомогти війську новими дронами камікадзе. Донатьте на Небесний Русоріз, тому що тільки разом ми зможемо перемогти. Так що давайте закинемо ще раз на Русоріз. Ми зараз були змушені скоротити видачу на деякі ділянки фронту у зв'язку із серйозним дефіцитом фінансування, тож ваші 2 гривні можуть врятувати ситуацію. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Ну і ще не буде зайвим, щоб ви підписалися на мій канал, якщо не підписані, і натиснули лайк до цього відео. Американський президент учора знову висловив невдоволення Владіміром Путіним та так званою Росією і заявив, що у разі, якщо от за 10 днів нічого не станеться, то тоді він почне діяти і, напевно, запровадить санкції або тарифи, але це не точно. А потім, знаєте, ми введемо тарифи та інше. І я не знаю, чи це вплине на Росію, тому що він, очевидно, хоче, ймовірно, продовжувати війну. Але ми введемо тарифи та різні речі, які ви вводите. Це може вплинути на них, а може і ні, але це можливо. Поки що найчастіше лунають погрози вдарити по цінах на російську нафту, але насправді ще до теоретичного запровадження нових санкцій, якщо це взагалі відбудеться, Трамп вже вдарив по російських енергоносіях за рахунок Європейського Союзу, із яким Трамп напередодні домовився, що вони будуть купувати саме американські вуглеводні замість російських. Ми хочемо повністю позбутися російського викопного палива, тому ми радо вітаємо можливість купувати дешевший і якісніший СПГ зі Сполучених Штатів. У якості непрямих заходів американський лідер міг би домовитися із Саудівською Аравією про збільшення видобутку нафти, а також наростити видобуток у самих Сполучених Штатах. Наскільки ви стурбовані ринками нафти, якщо ви ведете санкції проти Росії? Я не хвилююся про це. У нас в країні так багато нафти, ми просто збільшимо видобуток ще більше. Я маю на увазі, зараз нафта досить дешева. Ми збільшимо видобуток ще більше. Коротше, у Трампа є одразу декілька інструментів для того, щоб вдарити по нафтових доходах так званої Російської Федерації. Питання, чи він їх дійсно використає. Є розмови також і про вторинні санкції. Я нагадаю, що найбільшими імпортерами російської нафти зараз є комуністичний Китай, Індія та Бразилія. І якщо Індія і Бразилія теоретично могли би іще відмовитися від російської нафти, то Китай не хоче. Тому я думаю, що будь-хто, хто купує санкціоновану російську нафту, повинен бути готовий до цього. Якою була їхня реакція на це попередження? Китайці дуже серйозно ставляться до свого суверенітету. Ми не хочемо заважати їхньому суверенітету. Тож, якщо вони бажають платити 100% тариф, хай платять. Немає сенсу зараз загадувати, що саме зробить Трамп через оті 10 днів. Можливо, і скоріш за все, він навіть сам іще не вигадав, що він буде робити. Але росіяни припустилися великої помилки. Вони вдарили по його самолюбству і морозяться, навіть не відповідають на ультиматуми. Чи отримали ви якісь відгуки, або чи отримали якісь офіційні особи відгуки про те, що Росія збирається зробити? Чи є щось з цього приводу? Ні.
Я не отримав жодної відповіді. Це ганьба. Неначе знущаючись із американського президента, учора Пєсков у відповідь на новий ультиматум сказав, що росіяни узяли його до уваги. І все. Мы приняли к сведению заявление президента Трампа вчерашнее. Продолжается специальная военная операция. Голова оборонного комітету так званої Госдуми так званої Російської Федерації Картополов відповів віршами. На любые ультиматумы отвечать умеем матом мы. Ну а Трамп и Стармер смерцы вновь получат кукиш с перцем. Росіяни, які перший час кричали, що Трамп є їхнім надійним союзником, зараз перейшли до відверто агресивної пропаганди проти нього. Ну, уже хочешь сказать, уже вводи ты свои санкции, ты заколебал грозить, да? Да я сейчас-то как размахнусь, так сказать, да я как пацанов позову, так сказать, да вы это вообще, давай уже, все, надоело. Давай уже вводи і прочее. У економіки Російської Федерації дійсно є дуже багато проблем, вона вже перебуває у стадії стагнації, але росіяни все одно роблять хорошу міну при поганій грі, тому що комуністичний Китай, якщо що, підстрахує. Он пугает, а мне не страшно. Вот сегодня, говоря о Трампе, идя за Толстым, перефразируя его, мы можем сказать, он пугает, а нам не страшно. Очевидно, що навіть якщо Трамп запровадить величезні санкції проти так званої Росії, цього все одно буде недостатньо. Для того, щоб змінити кардинальну ситуацію, Україні треба надати далекобійне озброєння із можливістю атакувати ракетами, у тому числі і Москву. Інакше росіяни не захочуть припиняти війну. Должна завершиться война, мы прекрасно понимаем, что она, конечно, не завершится. Нові санкції і надання Україні далекобійного озброєння – це було би, звісно, прекрасне рішення, але знову ж таки ми не можемо розраховувати на те, що американський президент зробить хоча б щось. Подивимося. Ми із вами маємо розуміти, що росіяни ведуть проти нас затяжну війну на виснаження і маємо відповідно розпоряджатися своїми ресурсами, передусім людськими, яких нам бракує. І тут у нас є серйозні проблеми. Учора росіяни завдали чергового ракетного удару по українському полігону за 20 кілометрів від білоруського кордону, били балістикою із касетними суббоєприпасами. І тільки після того, як противник опублікував відео, сухопутні війська вийшли із заявою і визнали, що такий удар мав місце, і було вбито 3 українських військовослужбовців і ще 18 поранені. Для того, щоб завдати цей удар, росіяни використовували безпілотник, який коригував вогонь, і він там літав декілька годин, але все одно люди лишалися на полігоні. Та щоб виправити ситуацію, учора сухопутні війська заявили, що буде створено комісію, яка займеться розслідуванням. Це точно допоможе. Тут я маю нагадати, що росіяни, наш противник, постійно завдає ударів по навчальних центрах і полігонах Сил безпеки та оборони України, у більшості випадків, які розташовані на глибині до 50 кілометрів від лінії фронту або від кордону із росіянами чи білорусами. Кожного разу це стається так, наче от ми ніколи не очікували. Кожного разу росіяни діють за однією тією самою схемою, відправляють розвідувальний безпілотник, а потім б'ють ракетами, і кожного разу у нас після подібних ситуацій створюються спеціальні комісії, які мають зайнятися розслідуванням, які мають зробити системні висновки, а потім відбувається новий удар по полігону, а потім нова комісія, потім іще один удар і отак по колу. Кожного разу після роботи комісії нікого не карають і не роблять системні висновки. Максимум винними визнають шкідливе програмне забезпечення або месенджери. І знову відбуваються подібні удари. І знову ми щось розслідуємо. Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність. І відповідальності немає жодної, як і системних висновків, тому це повторюється і буде повторюватися. Що варто дійсно було би зробити? Це заборонити розташовувати подібні полігони і навчальні центри на відстані, щонайменше 100-150 кілометрів від державного кордону чи лінії бойового зіткнення. Варто було би прикривати такі локації розрахунками дронів-перехоплювачів. Вони у нас є, це можна було б організувати, якби не одне але. Ми ж маємо
населення у 10 разів більше, аніж у нашого противника, і можемо спокійно вести війну на виснаження, не рахуючись із втратами. Як у випадку із полігонами, так і із втратами надмірними, такі бувають на лінії бойового зіткнення, тому що командирів, які допускають надмірні втрати, усе одно не карають. Коли я кажу, що ми змінимося або загинемо, це не просто гасло. Так і буде. Якщо ми не почнемо більше берегти своїх людей, то ми просто закінчимося швидше, аніж росіяни. І тоді не буде у нас ніякої України. Ми з вами можемо допомогти зменшувати втрати нашого війська, постачаючи, зокрема, дрони камікадзе, у тому числі і зенітні, до нашого війська, яке за минулу добу отримало іще 330 нових FPV. І я дякую вам за цю допомогу. Вітаємо! Ми бійці 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг Роніни. Хотіли б подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані ці 20 перехоплювачів, які будуть закривати наше небо. Так що давайте закинемо ще раз на русоріз та слава Україні! Команда «Байстрюки» групи «Картелю» дякує спільноті Стерненка за надані зенітні квадрокоптери «Дикі шершні». Слава Україні! Героям слава! Підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг дякують благодійному фонду «Спільнота Сергія Стерненка» за надані 100 ударних FPV-дронів, котрі допоможуть звільнити Україну від окупантів і знищити Русню. Збираємо на русорізи. Слава Україні! Від імені 34-ї бригади берегової оборони, яка боронить Херсонську область, висловлюємо подяку благодійному фонду Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги! Бажаю здоров'я! Ми бойова група «Самураї» батальйону безпілотних систем 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Ми вкотре щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка, а також пану Сергію за чергову потужну допомогу у вигляді 30 цифрових дронів «Вінфлай», також 30 цифрових дронів «Одін» і 20 нічних диких шершнів. Донатьте на небесний русоріз, тому що тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці групи застосування ударних БПЛА, яка працює на Сумському напрямку. Ми дякуємо спільноті Стерненка за надані нам 50 FPV-дронів саме на тій частоті, яка нам необхідна. Ці дрони допоможуть нам більш якісно виконувати наші бойові завдання та нищити ворога. Дякуємо всім, хто долучається до зборів та вірить в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Але цього, на жаль, недостатньо, тому що тільки дронами не врятувати ситуацію, тому що потрібні системні зміни, тому що потрібна армійська реформа. І я, чесно кажучи, вже задовбався навіть про неї говорити. Усе одно майже нічого не змінюється. Та це усе одно не привід опускати руки. Розголосом ми ще можемо змінювати ситуацію, тому не мовчіть про проблеми і продовжуйте максимально допомагати силам безпеки та оборони України.